Шахтар завершуватиме австрійський етап підготовки до сезону майже у повному складі. До Гольвегена прибули гравці національної збірної України Андрій П'ятов, Микола Матвієнко, Тарас Степаненко і Марлос. Сьогодні вони провели першу сесію під проводом Роберто де Дзербі. Тренування здебільшого мало відновлювальний характер. Все хорошо, настроєння хороше, соскучились вже по команді, тому нет проблем, готові включитися в роботу. Я думаю, ще буде пауза, де можна чуть-чуть передихнути. Ну, поки потрібно дійсно познайомитися, пообщатися, зрозуміти структуру гри, смисл, новий тренер, так тому готові робити. Також капітан Гірників розповів, як сприймають тренування під орудою Роберто де Дзербі гравці, які працюють з італійським штабом від початку зборів. Я довольний. Головне – позитив, і головне – видно, що і в емоції, новий визов, і всім подобається те, що хоче містер, і сам містер, кажуть, дає такий заряд енергії, тому ми з удовольствием хочемо теж прочувствувати. Трохи раніше до Шахтаря приєднався ще один воротар національної збірної Анатолій Трубін. Він уже провів кілька тренувань у Австрії та відіграв увесь матч із німецьким Тюрк-Гюджі. Хорошу роботу провели в збірній і дуже рад і щасливий повернутися в свою, так сказати, оранжево-чорну сім'ю. Вот. А по поводу тренерського штабу, зараз поки ще тяжело, багато дуже нового, але це дуже цікаво. Лично для меня, и хочется, ну и поэтому я сразу приехал после сборной, чтобы быстрее адаптироваться, быстрее узнать, что хочет тренерский штаб, и быстрее понимать и показывать на футбольном поле то, что требует тренер. Анатолій Трубін одразу відчув зміни як у підготовчому процесі, так і в побудові гри. Головне, на думку воротаря, чим швидше порозумітися з тренерами. Гра кардинально помінялась. Больше стало контроля мяча, и такого контроля мяча не просто чтобы держать мяч, а именно продвигаться и атаковать. А сегодня, ну, была такая, так сказать, первая моя тренировка, именно такая полноценная. Вот. И пока тяжело, еще раз повторю, чуть другие движения. Именно, ну, я участвовал сегодня только с тренером по вратарям, и пока не всегда еще правильное дело, но именно то, что хочет тренер, но я в процессе. Кстати, адаптації, я думаю, що все буде добре. Нагадаємо, заключний спаринг в межах австрійського збору Шахтар проведе 9 липня з німецьким Шальке. А вже в суботу гірники повернуться до Києва. Доки команда пристосовується до нового стилю та вимог, продовжуємо знайомити вболівальників із тренерським штабом Роберто де Дзербі. З нами поспілкувався Паоло Б'янко, який виконує функції тренера з техніки. Сам 43-річний фахівець каже, що здебільшого спеціалізується на роботі із захисниками команди. Уважніше спостерігаю за гравцями на стадії оборони, але, звісно, дивлюся і на те, як кожен захисник діє індивідуально. Загалом головне завдання нашого штабу – допомагати містру в усьому, чого він потребує, і завжди виконувати його вимоги. Паоло Б'янко познайомився з Роберто де Дзербі ще під час ігрової кар'єри, і лише багато років потому приєднався до його штабу вже як тренер. 15 років тому ми разом грали в катанні серії «Бі», завжди підтримували зв'язок. Я завершив кар'єру і почав тренувати, а 2 роки тому Роберто запросив мене працювати з ним у його штабі. Я залюбки погодився, адже вважаю, що в Італії він один з найсильніших і найкращих тренерів. Щодо варіанту переїзду до України і роботи у Шахтарі, то Паоло Б'янко, за його словами, навагався. Він давно знає клуб і має лише гарні враження від перших днів. Чутки про це ходили вже давно. Певно, Роберто мав мету тренувати за кордоном. Уважаю, це правильний вибір, тому що Шахтар – легендарний європейський клуб, який завжди грав на топ-рівні. Паоло Б'янко зазначає, єдине, чого бракуватиме тренерам, то це підтримка вболівальників, яку могли б відчувати на Донбас-арені. Італійський фахівець тішиться думкою, що одного разу вони зіграють з командою на рідному для клубу стадіоні. Наразі ж обіцяє докласти усіх зусиль, аби фанати могли пишатися гірниками. Маємо велику пристрасть до футболу, але, на жаль, наші вболівальники далеко. Знаємо, що в Шахтаря є клубний канал і спеціальний додаток. Це, звісно, гарний спосіб лишитися на зв'язку з фанатами команди. Зі свого боку, можемо обіцяти, що працюватимемо наполегливо щодня, 24 години на добу, як ми завжди і робимо, аби досягти найкращих результатів. Жіноча команда «Шахтаря» провела дебютне відкрите тренування. Після тижня занять на базі Академії клубу в Щасливому футболістки випробували поле за міського комплексу «Святошин» і відчули увагу з боку преси. Збираючи новий колектив, досвідчений тренер Роман Заєв запросив багатьох дівчат, з якими працював у попередніх клубах. Раніше грали за «Єдні Спліски», нас також тренував Роман Ніколаєвич. Ну і після я вже зв'язалася з тренером, коли узнала, що він став головним тут, в «Шахтарі», і, відповідно, таким образом попала на просмотр. І от тільки недавно підписала контракт. Відчуваю якусь
якусь приємну несподіванку в зв'язку з цим викликом. І також бажання показати себе і захищати кольори цього клубу. Середній вік команди – це 21 рік, тобто дівчата всі молоді. Зі мною і в кімнаті, як я спілкуюся зі всіма дівчатами практично, і це мій вік, в принципі, 19-20 років. Тренування тривало близько години, хоча в щасливому були заняття, коли футболістки проводили на полі і понад дві. У Святошині після розминки дівчата недовго виконували ігрові вправи, а потім перейшли до двосторонки. Досі тривають ознайомчі дні першого збору, каже тренер. Другий етап передсезонної підготовки буде важчим з функціональної точки зору. Ну, в першу чергу ми хотіли познайомитися з самими дівчатами, побачити, в якому функціональному стані вони знаходяться, дати можливість їм окунутися в атмосферу хорошого футболу, хорошої організації, заботи зі сторони клубу, і дати зрозуміти, що клуб з великими цілями, амбіціями, бажає їм тільки самого найкращого. Поэтому мы преследовали цель в первую очередь посмотреть, познакомиться, чтобы они почувствовали друг друга как команда. До старту в першій лізі ще понад місяць. Склад учасників зазнав чималих змін – 13 нових колективів. Чи з'явиться у Шахтаря перевага над іншими одразу, тренеру сказати складно, оскільки команди ще формуються і можуть бути несподіванки. Однак завдання всім очевидні. Шахтар зарекомендував себе як команда, яка грає завжди на чемпіонство, на перше місце. І, звичайно, ми маємо підтримувати цю позицію, і перше місце має бути наше. Да, ми рассчитываем на те, що ми будемо представляти достойно і ставим задачу виграти і свою групу, і в частності першу лігу. Но какого уровня на сьогоднішній день другі команди, сезон покаже. Дівчата продовжать передсезонну роботу на базі Академії Шахтаря в Щасливому. Старт офіційних змагань заплановано на 15 серпня.